Привіт. Привіт. О, як в тебе темно. Економимо. Президент сказав, треба дружньо допомагати. Заходіть. Тільки вважайте, бо в мене темний кіт, і на нього можна впасти. У квартирі ввімкнена лише люстра з LED-лампами, на столах свічки. Марія колекціонує підсвічники. Настала мить, коли це не лише хобі. Наприклад, це ми привезли з Кіпру. Це просто якісь там подарункове, це з будви, а це презент з хлопець привіз відрядження. Ось таке. Зараз активно ми їх використовуємо як до, що називається, романтичної вечері. Романтичним тепер став кожен вечір. Марія з коханим вдалися до жорсткої економії. Оце в нас основне світло зараз на кухні, це ліхтарик на батарейках. Ви відмовилися від кавомашинки, від мультиварки, від електрочайника. Не користуємося мікрохвильовкою. Насправді воно не так критично, як воно виглядає зі сторони, тому що ти цілком можеш спланувати свій графік. А от в оселі батька двох дітей Андрія доволі світло. Поставили LED-стрічки, LED-світло. Світло воно дає багато, а економим, ну, в порівнянні там 3-4 рази воно виходить енергоощадливіше. Андрій підготувався до відключень, показує кілька ліхтариків на батарейках із LED-лампами, які довго працюють і світять яскраво. Дуже економний, споживає, ну, вистачає його надовго, відповідно, освітлення в нього, ну, достатньо. У помешканні Андрія індуктивна електроплита, але на випадок відключення електрики львів'янин придбав туристичну газову плитку. У нас є такий от портативний газовий нагрівач, там є невеличкий балон, воно все сертифіковано, він компактний, його достатньо, щоб там розігріти якусь їжу, собі, дітям, приготувати каву, чай. Ну, тобто, маленького балону вистачає там, ну, на 5-6 днів. І Марія, і Андрій правильно заощаджують електроенергію, підтверджує науковець Ігор Щур. Професор каже, секрет економії у, здавалось би, дрібницях. От якщо треба на дві особи приготувати чаю, достатньо налити по цій шкалі, от пише 0,5 літра води, і цього буде достатньо. Як налити літр, половина енергії пропаде даремно. Проте краще взагалі відмовитися від використання потужних електроприладів, каже науковець. Це є чайники, наприклад, якісь кофеварки, далі пральні машини, посудомийні машини, бойлери електричні. Оці пристрої бажано в цей час піковий не вмикати. Яким способом цього можна уникнути? Дуже просто. Як правило, ці сучасні пристрої, вони мають таймери, коли можна їх наставити, коли має вимкнутися. Професор радить змінити саму філософію енергоспоживання. Можливо, не так часто прати зараз, не так часто душ приймати, бо ми вже розслабилися трохи. Світ, до речі, багатший світ, європейський, вони це все дуже рахують. Щоб помити руки, не обов'язково вмикати гарячий кран, опалювати не всю квартиру, а лише робочі зони. Ці прості прийоми гарантують велику економію. Тобто може бути в кімнаті, наприклад, 16 градусів, а в зоні, де ви сидите за комп'ютером, ви собі можете створити підвищену температуру за допомогою, наприклад, такого інфрачервоного обігрівача, такого УФО, що в нас називається. Не варто забувати і про енергію сонця. Тут в мене на вікні стоїть постійно спрямована до сонця така одночасно лампа, фотоелектрична панель і акумулятори там зразу. Тут такий засіб коштує 200-300 гривень, але не треба тоді ніяких свічок. Та головне, щоб жодна економія та відсутність світла не позбавляли оптимізму та почуття гумору. Бачите, він мене, його звати Вуглик. Він наш чорненький трохи, але коли світла дуже немає, на нього можна стати. А так, то йому навіть дуже це нормально. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».